6 вересня Мелітополь відвідав голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Під час візиту він поспілкувався із кримськотатарськими товариствами Мелітополя, Новоолексіївки та Генічеську. Основною темою зустрічі стало повернення анексованого Криму до складу України. Ми зараз вимушені працювати з кримськими татарами, які живуть, власне, на незалежній частині українського держави. І, розумієте, ми повинні робити все, щоб зберегти наш народ, 300 тисяч кримсатар, які оказалися на окупованій території України, в Криму. Всі наші дії будуть направлені на те, щоб допомагати своєму державі, як можна швидше встановити територіальну цілісність, як можна швидше повернути Крим в лоно України. Наразі ця проблема ретельно вивчається експертами, але поки що є тільки припущення, як саме повернути Крим. Є таке представлення, що не присоединение, а, как скажем так, расширение территории Крыма за счет одного-двух районов Херсонской области, я хочу подчеркнуть, не за счет Херсонской области, это создаст определенные правовые организационные інструменти для того, щоб ми якомога швидше повернули Крим в состав України. За словами Рефата Чубарова, незважаючи на те, що в даний момент влада анексованого Криму заборонила в'їзд кримськотатарським лідерам на територію півострова, вони підтримують зв'язок із побратимами. Та голова Меджлісу вважає, що за таку заборону теперішній владі Криму доведеться відповідати за законом. В основі того рішення, яке принято оккупационными властями, все, что касается запрета Мустафе Джемилеву, нашему лидеру, мне, как председателю Меджлиса, моему советнику Исмету Юхселю, лежит грубейшее попрание элементарных прав человека, международных стандартов в области прав человека. За это все придется отвечать, и они будут отвечать. Участь в зустрічі також взяв і директор обласного департаменту культури, туризму, національностей та релігій Владислав Мороко. Він закликав кримськотатарську спільноту тісно співпрацювати в рішенні своїх проблем з місцевою та обласною владою. Давайте все ж таки проведемо збір форум кримськотатарського народу в Мелітополі. Оберіть, будь ласка, делегата або уповноважений, ну, будь-як правильно назвати людину, яка буде спілкуватися від імені з нашою місцевою владою, з обласною владою. І давайте робити разом, тому що якщо ми це зробимо разом, ми зупинимо будь-кого. І буде, як то кажуть, ще наш свято на нашій вулиці. Слава Україні! Пишайся ще разом з вами. Під час зустрічі Рефат Чубаров також зазначив, що кожен із представників кримськотатарського народу може звернутися до нього особисто у разі їх пригнічення через національну приналежність.